Українські, тому що на якість сподіваюсь, що то вирощено тут, якщо то там м'ясо чи молоко, чи якісь інші товари, тому віддаю перевагу українським товарам. Ми підтримували все життя українського виробника, тобто зараз немає ніякої принципової різниці. Ми все життя старалися і до цієї ситуації в Україні підтримувати українського виробника. Підтримують бойкот і українські водії, які тепер не заправляються на російських АЗС. До прикладу, на цій заправці поблизу Львова за час зйомки знімальна група так і не побачила жодного автовласника, який би зупинився заповнити бак. Бойкотувати російське пальне на знак солідарності з українцями вирішили і поляки. Франція готова підтримати санкції проти Росії.